Епідеміологічна ситуація на Закарпатті стабільна та контрольована. Всього рівень захворюваності ГРВІ – 60 осіб на 100 тисяч населення. Масового поширення інфекції немає. Серед дітей зафіксовано 273 випадки інфекційних захворювань, що становить 36% від загальної кількості. Збільшилася кількість зареєстрованих випадків на захворювання гострими кишковими інфекціями. Ріст захворюваності відбувся вже навесні, він відбувся в березні, продовжився в квітні. Відбулося це вже після того, як закінчилася чергова хвиля захворюваності на COVID-19 та коли активізувалися всі механізми передачі кишкових інфекцій із підвищенням температури у навколишньому середовищі. Найбільше зареєстровано гастроентероколітів. Серед специфічних забрудників у 5 пацієнтів – дизентерія. 50% захворювань на кишкові інфекції – діти. Наразі, за даними моніторингу, щотижнево ми отримуємо інформацію про виявлення від 30 до 40 підозрілих випадків на гострі кишкові інфекції, які потім діагностуються, розстежуються і, відповідно, вживаються всі необхідні заходи для того, щоб вони не поширилися за межі осередку. Вищі, ніж середні показники рівня захворюваності, зафіксовані на Великобрезнянщині, Перечинщині, Ужгородщині, Воловеччині та Свалявщині. Для запобігання поширення інфекції рекомендують дотримуватися простих правил. По-перше, не купувати продукти харчування на стихійних ринках у невідомих осіб з рук. По-друге, це вживати тільки бутильовану воду, не пити воду із невідомих джерел, оскільки це може призвести до захворювання на кишкову інфекцію, зокрема на ротавірус. А також тримати руки в чистоті, обробляти, тобто ті самі правила, за якими ми живемо уже останні 2 роки під час епідемії ковіду. Ситуація покращується щотижня. Минулого тижня зареєстровано 37 випадків, що на 10 менше, ніж попереднього. Переважна кількість хворих дорослі. Також серед хвороб, що передаються повітряно-крапельним шляхом, цього року виявили 2 випадки кашлюка та 5 випадків епідемічного паротиту. Серед хворих на коронавірус станом на 25 травня 2022 року в ковідних відділеннях перебуває 32 хворих. Із них 12 потребують кисневої підтримки, 3 перебувають у палатах інтенсивної терапії, і жоден пацієнт не перебуває на штучній вентиляції легень з початку травня. Завантаженість ковідних ліжок з початку травня зменшилася із 8% до 4%. На сьогодні мало знаходяться 32 пацієнти, і треба відмітити, що найбільше пацієнтів з ковідом знаходяться це у Мукачівській районній лікарні, Берегівській і Виноградівській. Там на ці 3 лікарні знаходиться на сьогодні 24 хворих. Під ковід залишилося 790 ліжкомісць. Кількість звернень щодо хронічних захворювань збільшилась в порівні з минулими роками. Таких випадків 7. Щодо вірусного гепатиту виявлено 16 хворих. На сьогодні ми маємо всі можливості для обстеження таких хворих, для дообстеження таких хворих і саме головне для лікування. Сьогодні в обласній клінічній інфекційній лікарні ми маємо запас ліків для вірусного гепатиту С, щоб пролікувати 270 хворих. У нас давно такого вже запасу не було. Це тільки на вірусний гепатит С ми маємо 270 курсів. І на вірусний гепатит Б ми маємо 120 курсів. Станом на 25 травня 2022 року на диспансерному обліку перебуває 1628 хворих, на хронічний гепатит Б – 951, на хронічний гепатит С – 577, на хронічний вірусний гепатит Б плюс Дельта – 95 хворих і на хронічний вірусний гепатит С плюс – 5 хворих. За період з 01.01.2022 року у нас вже проліковано на сьогодні 86 хворих із вірусним гепатитом С – і зараз знаходиться на терапії 38 хворих. Із вірусним гепатитом Б перебуває на лікуванні 5 хворих на пегінтерфероні і 162 хворих на тенопол. Також Всесвітня організація здоров'я повідомляє про випадки захворювання на мавпічу чи віспу. На сьогодні її зафіксували в 13 країнах. Віспа мавп – це рідкісне захворювання, це вірусне захворювання. Воно передається або гризунами, або приматами. Після зараження настає інкубаційний період, який триває від 7 до 14 днів. Перші симптоми віспи мавп включають лихоманку, нездужання, головний біль, іноді біль у горлі та покашлювання.
Відмінною рисою віспи, мавп від віспи натуральної є лімфоаденопатія. Тобто це збільшення всіх лімфатичних вузлів, може бути або одностороннє, або двостороннє, і збільшуються різні групи лімфатичних узлів від шийних, задньопотиличних до пахвових і інші. Після цього з'являється основний симптом – висипи. Захворювання проходить протягом 3 тижнів. Висипи йдуть в кілька стадій. Після кірочок, що з'являються, можуть утворитися рубці і пігментація шкіри. Особливість – може з'являтися на долонях та ступнях, передається через укуси або контакти з біологічним матеріалом, а серед людей зазвичай передається повітряно-крапельним шляхом. Також наголосили на важливості щеплень проти поліоміеліту. На сьогодні відсотки досить низькі. До 1 року щеплено дітей 20%, у 18 місяців 20%, у 6 років 19%. І в 14 років 16%. Ми, звичайно, плануємо, що до кінця року буде щеплено хоча б 80%. Тому що, ви знаєте, що це захворювання не піддається лікуванню. Також важливим є щеплення проти кору, адже на фоні недостатнього рівня вакцинації проти кору можуть виникнути нові спалахи захворювання. Сьогодні вакциновано дітей у 1 рік 16,7% всього-навсього, у 6 років 12,9%, це дуже низький відсоток. І ви розумієте, що щоб не розповсюджувалася ця інфекція, то має бути щеплено не менше як 95%. Також в Україні був зафіксований спалах дифтерії. Під час воєнного часу зростає ризик інфікування збудником правця через поріз та потрапляння бруду до рани. Щепленням є актуальним як ніколи. 3 дозами АКДП охоплено всього-навсього 19,4 дітей до 1 року. Із 11,856 дітей всього щеплено 2297 дітей. Критична ситуація охопленням АДПМ є дорослих. Ви знаєте, що чоловіки, молоді чоловіки, зараз вони всі призовного віку, можуть бути призвані, а цим більше, там поранення, і це захворювання дуже серйозне. Всього-навсього щеплено лише 3,7% від запланованих дорослих отримали вакцинацію від дифтерії та правця. У 2022 році підлягають вакцинації 60143 людини, а отримали щеплення 2208 осіб. Дані по щепленню по дифтерії, кашлюку і правцю. До 1 року на березень місяці, до кінець березня місяця, було щеплено 19,4%, у 18 місяців 18%, у 6 років 11%. У 16 років щеплено 12%. Це дуже низький показник. Випадків захворювання на дифтерію не зафіксовано. Востаннє випадки на Закарпатті виявляли восени 2019 року. Наразі ситуація є стабільною.